рік я мовчала, бо це буде звучати дивно, а я не хотіла забирати в людей надію. Мені було соромно. Мені було соромно, що я показала одну сторону, а насправді це все було не так. І я підтримувала цю легенду. Також мені було страшно. Страшно про це казати. Я думала, що ця людина не дасть мені життя ніколи. В той час я служила в Запорізькій області, я вже була достатньо медійна. Я намагаюся знайти. Про мене писали статті, і тоді якраз вийшла стаття «Ель», де про мене написали як про військову. І Євген Степанюк написав мені в соціальній мережі. Він зі мною познайомився, і ми почали наше спілкування. Відверто, мені було дуже важко там одній. Мені дуже хотілося, щоб хтось мене чекав. Я ховала своїх побратимів. Я була в постійному стресі. І він, знаєте, був як оце світло в моєму темному коридорі життя на той період. І, звісно, на початку я закохалася, бо він годував котиків, він транслював, що він віруючий, він вірвався в моє життя і життя моєї мами і дитини і почав підтримувати, допомагати, як роблять справжні чоловіки. І, звісно, він мене підкорив цим. Перші 2 місяці було все дуже прекрасно, дуже гарно. Я йому дуже сильно вірила. Я не вивчала бекграунд цієї людини, так? Тобто я закохалася і повірила, що нарешті мені в житті пощастило. Тобто я навіть і подумати не могла, що буде мене чекати далі. Дійсно, вся країна бачила дуже гарну картинку, а багато кого ми надихали, давали надію. І це була теж одна з причин, чому я рік мовчала. Насправді це не сталося отак в якийсь момент. Тобто це почало відбуватися майже з самого початку. Коли я повернулася з Запорізької області до Києва вагітною, це сталося вперше в вересні місяці того року. Я пішла зі своїми подругами в спа. Ввечері я подзвонила йому, розповіла на емоціях, як це класно, бо це в мене було вперше, до цього я була на фронті. І після того людина різко змінилася і сказала, що я повія, що тільки повії ходять в спа, щоб їх там знімали, що він не буде на мені одружуватися, щоб я скинула йому картку, і він буде скидати гроші на дитини. І пропав на тиждень. Це був перший триместр моєї вагітності. Після того я ледь не втратила дитину. У мене був шок, у мене був такий дисонанс, я не зрозуміла, що відбулося. Тут такий весь люблячий, хороший хлопець, а тут різко людина... Я була в шоці, чесно. Я тоді вперше пішла до психолога щодо цього питання. І ця жінка, як зараз пам'ятаю, сказала: «Тікай». Звісно, я її не послухала. Через тиждень приїхав чоловік, вже колишній. Він ставав на коліна, він плакав, він обіцяв, що такого більше ніколи не буде, що його чорт поплутав, він взагалі не розуміє, як це відбулося, і благав, щоб я вийшла за нього заміж. Це було за 2 тижні до нашого весілля. Я повірила. Я повірила, я пробачила і вийшла за нього заміж. Але це був тільки початок. Ця людина цілий рік мене називала повією. А весь час, поки я була вагітна, мене в цьому звинувачували. Але коли я вже народила дитину, то мене вже конкретно почали звинувачувати в діях. Що абсолютний абсурд, і кожна жінка, яка народила дитину, це зрозуміє, що маленька дитина, а в жінки є... лише бажання просто поспати. Так було в мене. Я просто хотіла спати і все. І в мене сім'я, тато і мама, вони прожили 33 роки разом, поки тато не помер. А в мене є приклад, як має бути, і мене так виховували. Якщо я обираю людину, то ця людина в мене одна. Так вийшло, що
звинуватили мене в іншому. Далі все ставало ще гірше і гірше, тобто образи ставали гірші. Якщо на початку мене назвали просто істеричкою, то потім я вже була названа всіми самими паскудними словами, які могли тільки бути. Другий раз я намагалася піти на 7-му місяці вагітності. Леш, я ж кажу, мене тримала дитина, я хотіла для неї повноцінну сім'ю. Я намагалася врятувати цей шлюб. Чесно, я весь час намагалася врятувати сім'ю, але потім я просто зрозуміла, що треба рятувати себе і своїх дітей. Бо в якийсь момент я просто перетворилася на овоч. Я згадую, мені важко, якщо чесно, і взагалі мені дуже складно про це говорити, і мені знадобилося багато часу, щоб наважитися на це. І рік я мовчала, бо це буде звучати дивно, а я не хотіла забирати в людей надію. Мені було соромно. Мені було соромно, що я показала одну сторону, а насправді це все було не так. І я підтримувала цю легенду. Також мені було страшно. Страшно про це казати. Я думала, що ця людина не дасть мені життя ніколи. Але після народження дитини, коли вже пішли погрози, часто мене питають, чи бив він мене. А дитині було 2 тижні, коли він вперше на мене замахнувся. Я тримала дитину на руках. А вдруге він вдарив мене ногою в присутності моєї старшої доньки. І я тоді зрозуміла, що якщо я не втечу зараз, то це буде тільки все погіршуватися. Тому перша причина, чому я вирішила зізнатися про це на всю країну, вона досить банальна – захистити себе і своїх дітей. Друга причина – щоб розбудити людей. Бо так, як мені самі було соромно, страшно про це говорити, навіть моя рідна мама нічого не знала. Тобто я це приховувала від усіх. Жанні Феліксівні, своїй мамі, я намажилася про це розповісти влітку, коли я вже прийняла рішення тікати. Сказати, що вона в шоці, нічого не сказати, але вона стала свідком, бо в розпал сварки мій чоловік мав спілкування з моєю мамою, і їй вистачило одного дня, щоб сказати: «Жень, як ти це все витримувала рік?» Каже: «Я не розумію, як ти трималася цілий рік». Звісно, вона мене підтримала, я її єдина дочка, і кожна мама бажає тільки щастя для своєї дитини, вона мені дуже сильно зараз допомагає. Із дитиною, і важкий дуже був у мене стан. Перші 2 місяці, знаєте, я взагалі просто дивилася в стелю і нічого не хотіла. Я не їла, я не спала. У мене була така тривога, кожна машина, яка проїжджала на вулиці, я вже здригалася, тобто я боялася. Мені нічого взагалі не хотілося, я думала, що я це ніколи не подолаю, але діти – це моя сила, і я зрозуміла, що заради них я маю. Тобто в мене немає іншого виходу. Дабуко, мою булочку така. Це ми поїли пюрешку, трошки в нас на тиковку алергійка. Надає мені сили. Тому я заговорила для того, щоб всі інші також заговорили. Я хочу показати на своєму прикладі, як не має бути. Але що навіть з цього є вихід. Афінка Бондарятко підтримує. Жінкою так не можна. Я, Женя Емеральд, відома вам як сильна та смілива українська Жанна д'Арк. Але перш за все я просто жінка. Одна з багатьох сотень тисяч українських жінок, яка пережила домашнє насилля. Дуже прошу вас додивитися і прослухати це відео до кінця. Також я прошу підтримки блогерів, медійних людей та усім, кому небайдуже ця тема. Давайте сколихнемо суспільство та в котрий раз звернемо увагу на таку надважливу тему, як домашнє насилля. На жаль, він сам мене до цього спровокував. Погрозами зрозуміла, а також він написав на мене заяву в опіку по правах людей, дітей, вибачаюся, про те, що я погана мати, що я повія, що я не займаюся дитиною, що я влаштовую своє особисте життя.
І, звісно, я зрозуміла, що мені доведеться боротися. Головна помилка всіх жінок, і моя в тому числі, що ми думаємо, що щось зміниться. Ми сподіваємося на те, що людина перестане таке робити. Це неправда. Людина не зміниться і буде тільки гірше, гірше і гірше. Тому я вважаю, це надважлива тема для нашого суспільства, про яку треба просто кричати. На жаль, навіть в законодавчому порядку дуже важко довести наразі домашнє насилля. Я хочу сказати, що немає жодного виправдання домашнього насилля. Жодного. Або багато хто скаже, військовий, ПТСР. Я вибачаюся, це не виправдання. Я теж була на фронті. Так, я повернулася іншою. Я була агресивна, це правда. Мені було дуже важко спілкуватися з моїми рідними, з моїм оточенням, але я прийняла це і попрацювала над собою. Я займалася з психологами, пропрацьовувала весь той біль і той жах, який я прожила. І наразі я повернула себе собі після фронту. Так? Тому я вважаю, що якщо людина була порядною, адекватною до фронту, навіть після цього жаху вона залишиться порядною. А якщо людина була непорядною, ну, то вона просто буде себе цим виправдовувати. Я вважаю, що має бути 0% толерантності щодо домашнього насилля. 0% жодних виправдань. Це психологічно травмовані люди, яким необхідна терапія. По-перше, дійсно, мені допомагають мої дітки. Я дуже щаслива, що я мати двох дівчат. Мені допомагає моя мама Жанна Феліксівна, дай Боже їй здоров'я. Я дуже вдячна своєму оточенню. Ви не уявляєте, які люди поруч зі мною, як вони мене підтримують. Мої друзі, я вибачаюся, з цієї депресії мене отак за ноги, за руки витягали, я їм дуже вдячна. Насправді, я хочу подякувати своєму чоловікові, в майбутньому колишньому. По-перше, звісно, це за мою дитину, яку я безмежно люблю. А по-друге, я хочу йому подякувати за той досвід, який я отримала, бо тепер цей досвід допоможе мені допомогти іншим жінкам, бо я це пройшла, я знаю, як це на практиці, так? Тобто я знаю всі механізми тепер, як воно працює. Також я хочу йому подякувати за те, що він в мені знов пробудив цю Жанну Д'Арк, справжню українську Жанну Д'Арк. Він навіть не знає, чи сам того, але показав мені, чим я хочу займатися все своє життя. Тобто я чітко тепер розумію, що я буду займатися жінками. Тобто все, що стосується жінкам, допомоги жінкам на всеукраїнському рівні, на маленькому рівні, я не знаю. Тобто як я зможу, так я буду їм допомагати. В мене тепер стільки насправді планів на майбутнє, в мене тепер стільки енергії. Тобто і це завдяки йому.